В одній із палат Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні, де встановили кондиціонер, готується до операції син Ганни. Жінка говорить, умовами задоволена. Будемо оперувати аденоїди. Сьогодні нас госпіталізували. Я так розраховувала на старі ліжка, а тут так гарно і дуже красиво. І ще Wi-Fi зловив. Це взагалі. В цій лікарні ні. Були в іншій міській лікарні, і там такого не було. У 8 палатах хірургічного відділення встановили кондиціонери, говорить головний лікар Олександр Пліткін. На сьогоднішній день ми вже встановили 8 кондиціонерів в хірургічному відділенні. І за сьогодні ми доставимо ще 3 кондиціонери. У відділенні проводиться поточний ремонт з урахуванням того, що у 2022 році ми собі не могли дозволити це виконувати. Утім, не у всіх палатах хірургічного відділення відбуваються ремонтні роботи. Оксана з донькою перебувають у палаті без кондиціонера. Коли спекотно, відкривають вікна. Я з донькою лежу. Ми з Первомайська. Вона сюди направили. Ну, кондиціонерів це точно не вистачає, бо вікна відкриті, дуже жарко, душно. А так, ліжка взагалі зручні. Можна навіть вдвох спати. Так все добре. Ну, кондиціонера не вистачає. До кінця серпня у всіх палатах дитячої обласної лікарні встановлять кондиціонери, говорить Юрій Гранатуров, заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Що стосується палатного фонду, він ще потребує дуже великої уваги. Встановлюються рулети та жалюзі на вікна не тільки палат хірургічного профіля і інших. І виконується завдання на зауваження президента. 27 липня президент України Володимир Зеленський побував у Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні та зробив зауваження щодо відсутності кондиціонерів, карнизів та штор. Кондиціонери та жалюзі для 13 палат хірургічного відділення закупила лікарня за власні гроші, говорить Юрій Гранатуров. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.